Поліцейські висадили 67 дерев в Олександрівському сквері, аби вшанувати пам'ять загиблих колег. Акцію присвятили 67-й річниці створення поліції охорони. Ці дерева біля пам'ятника загиблим працівникам поліції, в тому числі і поліції охорони. Ми їх пам'ятаємо, і ми більше це як дань пам'яті хлопцям, ну, працівникам, яких немає зараз з нами. Тому я вважаю, це дуже такий добрий і знак. 67 років поліції охорони, 1500-й колектив його зустрів тим, що висадив 67 дерев біля пам'ятника загибшим міліціонерам і поліцейським. 67 років – це тільки початок такої служби, це є досвід, наснага, і тільки вперед, і поліція охорони іде всіда в авангарді. Також після заходу поліцейських нагородили грамотами та цінними подарунками за службу.